Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Досить цікаве дослідження соціологічного характеру проводила група КМІС. І воно звучало наступним чином. Якою має бути політика влади щодо Української Православної Церкви Московського Патріархата? Відповідно, були оприлюднені результати телефонного опитування, яке проводилось 26 травня по 5 червня 2023 року. Значить, згідно з результатами цього опитування, що було запитано у людей? Перше, як ви вважаєте, якою має бути зараз політика влади України щодо УПЦ МП? На що 66% респондентів зазначили, що має відбутись повна заборона УПЦ МП в Україні. До прикладу, у грудні 2022 року цей показник сягав 54%. Тобто ми бачимо за цей час, з грудня 2022 року по травень 2023 року, ріст тих людей, які вважають, що УПЦ МП має бути заборонено. Далі, 19% респондентів вважають, що має встановитись державний нагляд і контроль діяльності УПЦ МП та її представників, але не повинна бути повна заборона. У грудні 2022 року таких осіб було 24%. І лише 6% зазначило про те, що нічого не потрібно робити і не втручатись у справи УПЦ МП. Розслідувати тільки правопорушення окремих представників УПЦ МП, якщо такі правопорушення мають місце. Тобто, що варто відзначити? Уся та мантра так званої УПЦ, МП, РПЦ з приводу того, що їх якась є більшість, що це найбільша парафія, що їх не потрібно забороняти, бо їх найбільша кількість є віруючих, вона абсолютно ламається якраз під результати такого соціологічного опитування, за яким 66%, а це більше, це фактично дві треті громадян України, ну не громадян України, а відповідних респондентів, говорять про те, що УПЦ МП вона повинна бути повністю заборонена. Що варто ще відзначити в цьому опитуванні, це динаміка по регіонах України. Тобто, якщо ми візьмемо Західну Україну, то за повну заборону УПЦ МП тут виступає 75% респондентів, 13% говорять про державний нагляд, і лише 5% говорять про те, що цю церкву не потрібно чіпати. Якщо взяти Центральну Україну, тут 70% виступає за заборону УПЦ МП, 17% виступає за встановлення державного нагляду і 4% виступає за те, щоб не втручатись у справи УПЦ МП. Якщо взяти Південний регіон, то тут 58% виступає за заборону УПЦ МП, 24% говорять, що потрібно встановити державний контроль за діяльністю УПЦ МП, і 9% говорять, що не потрібно втручатися у їхню роботу. На сході ж показники наступні. 50% виступає за заборону УПЦ МП, 26% виступає за те, щоб встановити державний нагляд, і 11% говорять про невтручання у справи УПЦ МП. Тобто, якщо взяти розріз цього соціологічного опитування по регіонах, то у всіх регіонах, крім Сходу, більше 50% респондентів виступають за повну заборону УПЦ МП. Але якщо ми візьмемо навіть Східний регіон, то тут 50% респондентів говорить про те, що діяльність УПЦ МП має бути заборонена. А, і що ще потрібно додати в цьому соціологічному опитуванні, що 9% респондентів сказали, що їм важко визначитися з відповідного питання.
А якщо взяти в розрізі регіонів, то важко сказати, відповіли 7% респондентів на Західній Україні, 8% в центрі, 9% на півдні і 13% на сході. Знову ж таки, про що говорить це соціологічне опитування, що більшість респондентів, вони вкрай, знову ж таки, негативно налаштовані щодо діяльності УПЦМП, вони прекрасно розуміють, що ця релігійна організація повинна бути заборонена, тому що є конкретні факти, які вказують щодо співпраці УПЦМП РПЦ з Росією, це фінансування, знову ж таки, це факт нерозриву зв'язків УПЦМП з РПЦ, це постійні підозри, які здійснюється СБУ в контексті тих церковних діячів, які постійно підозрюються як на колабораційній діяльності, то у співпраці з Росією, особливо коли ми мову ведемо про ті регіони, які потрапили під російську окупацію. Ну і знову ж таки різні факти, які вказують на те, що нічого релігійного у цій організації немає. Тому, відповідно, тим людям, які свято захищають УПЦМП, потрібно задуматися на рахунок таких результатів соціологічних опитувань, і зрозуміти, що цифра, яка зараз складає 66%, так, тих респондентів, які виступають за заборону діяльності УПЦМП, вона буде збільшуватися, оскільки високі священнослужителі, вони ж не роблять ніяких висновків, так, а продовжують знову ж таки накладати мантру в першу чергу для своїх прихожан, що начебто вони з Росією все розірвали, а це намагається якось влада контролювати церкву і здійснювати на неї тиск. Це відповідно не проходить так для людей, і ця версія знову ж таки розбивається об результати цього соціологічного опитування. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щаслива!